Дар'я – учениця 3 класу. В перші дні навчання дівчинці усе здається легким, адже й сама вчиться добре. Тому труднощів із пристосуванням дитини до класу, вчителя, свого місця у школі та отриманням нових знань не виникає. Мені все легко, я добре вчусь і я привикла, і мені це подобається. Вчитель молодших класів радить дітям та їх батькам, як уникнути стресової ситуації, краще адаптуватися та з новими силами включитися в навчальний процес. Перші дні навчання не задаємо домашніх завдань, щоб вони призвичайлися до режиму дня, призвичайлися до режиму школяра, пригадали, що треба вже вчасно вставати, правильно харчуватися, відпочивати, вчитися, розмежувати повністю свій день. Щоб я порадила батькам? Ну, по-перше, звісно, це не забувати, що ви теж колись були дітьми, і пригадати, як це бути школярем. По-друге, як доросла людина, ви повинні скоригувати режим своєї дитини, в усьому її підтримувати, допомагати, хвалити її за будь-які маленькі досягнення. А от учням старших класів не так просто даються перші навчальні дні, адже часу для розігріву, як то кажуть, немає. Перші дні, вони, ну, можна так сказати, найважчі, оскільки після канікул потрібен час, щоб згадати все та підготуватись до подальшого навчання. Я планую з такою жагою продовжувати навчання. Ці роки дуже важливі для нас. Ми маємо зібрати всі знання, щоб у подальшому скласти гарно ЗНО і поступити до тих вузів, які нам потрібні. Як же старшокласникам розпочати навчальний рік вдало та не втратити жагу до навчання? Чим легше вони увійдуть цей процес адаптації, тим легше їм буде працювати протягом року. Існують на кожному уроці хвилинки спілкування, є класні години на це орієнтовані. І я б радила, дуже радила батькам підтримувати в дітей мотивацію до навчання і шанобливе ставлення до вчителя та навчання. Правильно сформований режим дня школяра, раціональне харчування, старанне навчання та вчасний відпочинок – запорука успішних результатів на весь навчальний рік. А ще не забувайте, що до наступних канікул залишилось лише 9 місяців.